Тим часом у столиці Венесуели з новою силою розгорілися антиурядові протести. У Каракасі з нагоди Дня молоді десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію проти чинної влади. Лідер опозиції, самопроголошений президент Хуан Гуайдо, ефектно прибув на мітинг на мотоциклі. Він закликав учасників ушанувати пам'ять 40 венесуельців, які загинули під час протестів. Водночас із антиурядовими акціями у Каракасі відбулися й інші на підтримку Ніколаса Мадуро. Тисячі людей вимагали не приймати гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів, вважаючи її інтервенцією.